15 пунктів для України. Уряд Німеччини узгодив план відбудови нашої держави. Що пропонують німці і де планують брати гроші на відновлення, розкаже Тетяна Логунова. Щонайменше 486 мільярдів доларів. Така сума, за останніми оцінками Світового банку, знадобиться для післявоєнної відбудови України. Держави-партнери не зможуть виділити стільки грошей зі своїх бюджетів, тому вже зараз починають шукати інші шляхи фінансування для відновлення нашої країни. У Німеччини план вже є. Офіційний Берлін, який є одним із найбільших донорів України, затвердив програму заходів для відбудови нашої держави. Її ухвалили цього тижня під час спеціального засідання уряду на чолі із канцлером Олафом Шольцем. Документ, який затвердив уряд, розробило Міністерство економічного співробітництва та розвитку. У ньому 15 пунктів. Вони детально прописують необхідність залучення до відбудови України усіх можливих джерел фінансування, а саме приватних інвестицій, коштів філантропів та фондів. Державних грошей буде замало, потрібні приватні інвестори. Саме тому ми узгодили 15 пунктів, за допомогою яких плануємо їх залучити. Один із них – це підтримка німецьких компаній, які вже працюють в Україні. Таких близько 2000, а може бути набагато більше, навіть тепер, коли триває війна. Україна прагне стати частиною Європи та єдиного ринку ЄС. Тому вже зараз є сенс інвестувати, принаймні у ті регіони, де це можливо. Ми зацікавлені в тому, щоб прийшло більше приватного капіталу. Це надзвичайно важливо і для України, і для нас. Адже ми хочемо, щоб Україна стала на ноги після війни. У планах створення в Україні спеціальної фінансової структури. Вона працюватиме за зразком кредитної установи для відбудови, яка з'явилася в Німеччині після Другої світової та заклала передумови для німецького економічного дива. Цей фонд надаватиме інвестиційні кредити за пільговими ставками, передусім для підтримки малого та середнього бізнесу. Підтримка малого та середнього бізнесу вкрай важлива для України. Ці підприємці – кістяк економіки, і нині їм дуже важко одержати позики. Німеччина, наприклад, уже зараз підтримує аграрні компанії, щоб вони могли розмінувати поля і працювати на них, щоб могли споруджувати складські приміщення для збереження врожаю. Це дуже важливі інвестиції, які ми хочемо розширювати. А ще Німеччина та Україна готуються провести велику міжнародну конференцію з відновлення. Вона відбудеться в Берліні в червні цього року. Форум триватиме 2 дні. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.